По 60 тисяч гривень компенсації отримують у Вінниці власники бізнесу, які зазнали збитків внаслідок ракетного удару Росії. Пішов на фронт без кінцівки, як Роман Кашпур, боронець Україну на протезі. Першокурсники торгового вишу навчатимуться очно. Бійці Вінницької 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднили відео, як знищують російську військову техніку. Наші захисники підбили танк і ліквідували увесь його екіпаж. Із Кашпурами у повному складі ми зустрічаємось у Центральному парку Хмільника. Сьогодні, каже Юля Кашпур, той рідкісний день, коли всі разом. Роман звідси родом. 2016 року він добровольцем пішов боронити батьківщину. Через рік підписав контракт із ЗСУ. 2019-го отримав поранення. Поблизу Мар'янки наступив на протипіхотну міну. В результаті втратив частину ноги. Треть голені, по берці, грубо кажучи, тобто на рівні берці. В принципі, та протипіхотна міна, на яку я наступив, вона і розрахована, що ногу травматична ампутація по берці. Саме в ті дні він і познайомився з Юлією. Її розрадити бійця, провідати його в шпиталі, попросив командир Романа Кашпура. Таких хворих, пригадує дівчина, вона ще не бачила. Тільки після операції, тільки після реанімації лежить улитка на лице і тоді сказав, каже, тепер я буду залізний скіф. Психологічно до такого був готовий з перших днів на фронті, каже Роман, тому й депресії не було. До свого поранення я бачив неодноразово, тобто під час бойових виходів розвідувальних, як люди наступали, як втрачали кінцівки, але попри те, навіть не дивлячись на те, що от я побачив вживу, як це буває, що трапляється, ми все одно продовжували це робити. Через 9 місяців після втрати кінцівки Роман вирішив взяти участь у іграх героїв. 2 роки поспіль перемагав. 2020-го в категорії профі кросфіт, 2021-го кросфіт та підтягування. Цього ж року на протезі встановив рекорд України на Чугуївському аеродромі. 5,5 метрів за 50 секунд протягнув на собі Ан-26 вагою 17 тонн. Ідея цього – це мотивувати хлопців і не тільки поранених, важко поранених. Наразі багато і цивільних постраждали і діти. Тобто своїм прикладом доводити, що життя після ампутації далеко не завершується, а це просто інша сторінка вже. 24 лютого Кашпурів застали у Харкові. Добу вони добрались до Хмільника, а потім Роман пішов на війну. Юля каже, навіть не намагалась зупинити чоловіка. І те, що він на протезі – не аргумент. Ти просто розумієш, ти маєш бути там. І все. Тобто, по-іншому ніяк. І тому стримувати Рому, тим паче в його випадку, це було безглуздо. Покажіть мені двомногого, який може порівнятися з ним силою духу і моральною якоюсь стійкістю. До Харкова Роман повернувся 1 березня. Повернувся на непристосованому протезі. На ньому і провоював півроку. Купальний він годиться тільки для ходьби і купання, тобто в ньому бігати, якби і виконувати якісь роботи неможливо. Але я для себе зробив відкриття щодо купального протеза, що коли танк прямою наводкою стріляє і складує дома як карточні будиночки, вони розсипаються, на купальному протезі можна бігати. На Харківщині, розповідає Роман, стояв на обороні Салтівки. Там кожен день, кожен вихід закарбувався на все життя. Був один вихід в сіру зону. І туди нас йшло двоє людей, там було на протезах з тої групи. А наше завдання було виявити танк ворожий, який постійно обстрілював кошмари в Салтовку, і знешкодити його. Додому Роман заїхав ненадовго. Нарешті змінив протез. За кілька днів знову на Харківщину до бойових побратимів. Залишитись вдома, каже, не може. Потрібно пам'ятати, що Україна до цих пір існує, живе і продовжує боротись, нав'язувати боротьбу, та ще й вдається контрнаступати. Мабуть, за ентузіазм і героїзм всіх, хто зараз зі зброєю в руках, тобто людський потенціал. Це єдине, що зараз веде нас до перемоги і приведе до перемоги. Патріотами Юля та Роман виховують і своїх синів. Це їм жити в мирній і щасливій Україні, каже Роман. Тож мають любити і бути готові боронити її від ворогів. Сань, ти в армію підеш батьківщину захищати? Так. А Ваня, ти в армію підеш? Да. Чудово. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
2 146 000 гривень з резервного фонду держбюджету виділили для Вінниччини на компенсацію витрат за липень за тимчасовий прихисток переселенців. Гроші розподілять між жителями області, які надали житло внутрішньо переміщеним особам. Відповідне розпорядження Кабмін затвердив 10 вересня. Зазначимо, громадяни чи організації, які приймають на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, отримують компенсацію у сумі 450 гривень на місяць. З жовтня її планують збільшити до 900 гривень. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад. У Вінниці 7 власників бізнесу, які зазнали збитків внаслідок ракетного удару Росії, отримують по 60 000 гривень компенсації на відновлення справи. Вчора між ними та фондом «Подільська громада» було укладено угоду про надання фіксованої допомоги. Угоду з фондом «Подільська громада» уклав і ювелір Максим Широков. Суспільне чоловіка знімало 19 липня, через тиждень після обстрілу. Тоді Максим показав нашій знімальній групі вщент зруйнований офіс, який винаймав у будинку побуту. Займався ремонтом та виготовленням ювелірних виробів. На момент прильоту ракет чоловік був всередині. Тут стояв мій робочий стіл колись. Все зруйновано. Знайшов ось електроприбор такий для чистки виробів. Ось в такому він стані. Розповідає, ювелірною справою займався разом із батьком. Зараз той боронить Україну. Максим же потроху відновлює бізнес. Уже орендував приміщення, закуповує обладнання. Дещо чекаю, бо довго чи виготовляється воно, чи їде довго, я не знаю. То потрошки відновлюємось. Суспільному розповідає, на що планує витратити ці 60 000 гривень. У мене там список на десь на обладнання 10 одиниць різного. Навіть фрезує туди вніс. Вона там коштує 2,5 тисячі, отака от маленька. Гроші, які отримують вінничани грантові, їх вдалося залучити у рамках проєкту «Працюємо далі». Про це Суспільному розповіла очільниця фонду Олена Данілова. Це проєкт «Працюємо далі» за грантової підтримки ЄСР-єднання фонду Чарльза Стюарта Мотта. Після 14 липня ми звернулися до грантодавців, щоб вони змогли підтримати якось бізнес, який постраждав. Вони відгукнулися, сказали, пишіть заявку, ми її розглянемо. І ми отримали таку позитивну відповідь. Прийом заявок на участь у проєкті тривав з 4 по 20 серпня. Підприємці заповнювали анкету, в якій надали детальний план відновлення бізнесу і прописали, на що спрямують ці гроші. Переможців обрала спеціально створена комісія. Ми усіх просили розписати в рамках цих 60 тисяч, що на них можна придбати, щоб люди вже взяли рахунки, подивилися, що їм потрібно для того, аби відновити свою діяльність. Точно так само описували і про мотивацію, чи будуть вони і далі працювати. Серед переможців конкурсу – підприємиця Ганна Герасіма. На першому поверсі будинку офіцерів у жінки був взуттєвий магазин. У результаті ворожого обстрілу його повністю зруйновано. І все було залито водою, тобто 30% товару точно було зруйновано, не підлягає реставрації. Також деякий товар було вкрадено. Не без цього, бо не було можливості закрити магазин, вікна вибило, двері вибило. Гроші, які отримає, каже, хоч і не перекриють усіх витрат, але і зайвими не будуть. 60 тисяч, які пропонуються, звичайно, цього не вистачить, але це вже якось хоча б полегшить становище. Це ми ці кошти використовуємо для меблів. Частину якусь, певно, не всю, але більшу частину. Для вітрини, для схову взуття. Підприємці, які отримали грантову підтримку від Подільської громади за умовою договору, восени 2023 року мають перерахувати на рахунок фонду 5 тисяч гривень пожертви. За словами Олени Данілової, ці кошти будуть витрачені на стипендії для молоді. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Нагадаємо, 14 липня о 10:45 під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було 3 влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було 5. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. 2 було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару 28 людей загинули, понад 200 звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна.
приватна клініка. Біля неї – парковка. Вщент вигоріли майже 50 авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі СБУ розслідує 24 кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині. Вінницький торговельно-економічний інститут. Сьогодні тут посвята першокурсників у студенти. Вінничанку Марину Квашу Суспільне зустрічає на подвір'ї вишу. Дівчина розповідає, у цьому закладі буде навчатись на маркетолога. Хочеться вірити, що скоро все закінчиться і можна буде повноцінно ходити до інституту. Новий колектив, нові люди, нові викладачі. Трішки хвилююсь. Владислава Послушна до Вінниці приїхала з Хмельницької області. Вступила на спеціальність харчові технології. Настрій такий чудовий. Хочу познайомитися зі всіма. Посвяту у першокурсники цьогоріч змістили на 2 тижні. Все через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, говорить директорка навчального закладу Наталія Замкова. Через війну змістили і терміни вступної кампанії. Навчальний заклад відкрив свої двері для першокурсників не 1 вересня, а 13-14 вересня. Ми будемо святкувати 1 вересня двічі, окремо з кожним факультетом, тому що зазвичай ми це робили в театрі Садовського, урочисто, для всіх, збираючи всіх-всіх наших абітурієнтів. Але сьогодні наші реалії сьогодення вимагають від нас повністю дотримувати всіх норм безпеки. Цьогоріч у торговельно-економічному інституті 1500 першокурсників, з них 10 – переселенці. За словами Наталії Замкової, з 2 по 5 курси студенти навчаються онлайн. Першокурсники профільного освіту здобуватимуть офлайн. Ми хочемо, щоб вони відчули дух студентства, щоб вони відчули дух університет, інститут, академічність, тому що це абсолютно нове життя для них. Вінничанка Любов Поправко каже, задоволена, що навчатиметься очно. Нові емоції, нове оточення, нові знання, які прагну здобути. У Вінницькому торговельно-економічному інституті кілька навчальних корпусів. Усі мають укриття, розповідає заступник директора навчального закладу Олександр Тудін. Загалом інститут має 4 будівлі. Всі 4 будівлі обстежені комісією і складені позитивні акти, що ці приміщення можуть визнаватися найпростішими укриттями. Це одне з укриттів. Тут встановили лавки та стільці. Є технічна та питна вода, аптечки. Це не сховище, це не протирадіаційне укриття, не бомбосховище. Це найпростіше, яке захищає людей від розльоту осколків або, скажімо, від куль. На облаштування усіх укриттів з бюджету закладу витратили 60 тисяч гривень. Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця. В обласній раді під скорочення підпадають посади 5 радників голови і заступників начальників секторів і управлінь. З 95 посадовців планують залишити 75. Це питання винесуть на сесію обласної ради. Скоротити 20 штатних посад запропонував очільник облради В'ячеслав Соколовий. Найближча сесія відбудеться 30 вересня. Як за таке рішення проголосують вінницькі самоврядці, розкажемо. В області затвердили регіональну програму інформатизації «Електронна Вінниччина» на 2022-2024 роки. Програма містить більше як 30 завдань, каже заступник голови обласної військової адміністрації Андрій Кавунець. Суспільному наводить приклади цифрових рішень, які вже зреалізували. Це і система обліку гуманітарних потреб, це і система обліку проживаючих переселенців, потреб центрів масового проживання і так далі, і так далі. Все те, що ми збираємо зараз онлайн і передаємо теж онлайн фондам. Попередньо бюджет громади на 3 роки 75 мільйонів гривень. Фінансуватимуть її з кількох джерел, каже Андрій Кавунець. Близько 20 мільйонів гривень – це будуть кошти, залучені з інших, окрім обласного бюджетів. Близько 24 мільйонів гривень – це кошти, які ми очікуємо залучити з обласного бюджету. І найбільша частка, більше 32 мільйонів гривень – це кошти, які ми плануємо отримати в рамках державного фінансування на різноманітні проекти в сфері цифрової трансформації. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 513 прізвищ.